Світлана Половнікова народилася в Україні. В студентські роки познайомилась з майбутнім чоловіком Алі Хан Сахібзада. Після закінчення університету поїхала за кордон. Вільно володіла 4 мовами. Подорожувала світом, але завжди з нетерпінням поверталася до України, де народилася і жили всі її близькі. В Пакистані жила, вона працювала преподавателем в школі, преподавала англійський язик діткам. В Швеції вона працювала в Красному Хресті, і в Пакистані вона була журналістом. Для чоловіка дружина була всесвітом і сенсом його життя. 4 роки тому у Швеції народився їхній син Мухаммед. Та жінку завжди тягнуло до батьківщини. Тому другу дитину вона вирішила народжувати в Україні. Вибрала перший пологовий будинок, який був найбільше на слуху. Вот наша квартира тут. Отсюда вот это она вышла своїми ногами і сіли на машині і сказали, що все принесіть мої всі сумки, які я зібрав. Чоловік каже, Світлана була абсолютно здоровою, всі обстеження проходила вчасно. Він був впевнений, що нічого страшного не може статися. 21 березня Світлана народила здорову дівчинку Мар'яну і одразу сповістила про це чоловіка. 22 березня вранці написала близькій подрузі повідомлення. 5 годин утра, це без 15:06 утра. Катюша, чай чорний, любой сахар. Главврач злая, угрожает мне ментами, сама без маски. Мне теплое одеяло нужно и постель, какую не жалко, все запачкало. И памперсы, и пеленки. Я лежачая до сих пор, на всех этажах уже катали. Всі були розгублені через це повідомлення і не могли зрозуміти, що відбулося в пологовому. Того ж дня Світлану перевели до обласного пологового будинку. Весь час чоловік просився побачити дружину. 5-6 день їм сказав, що, пожалуйста, який костюм нужен, які одежди нужні, хоч по 1000 доларів, по 100 тисяч доларів, я куплю. Я одену, і мені хоч треба, що жену увижу, тому що вона, я нічого не знаю, що з ними відбувається, хоча б я пойду, я скажу, що да, любима, не волнуйте, все добре. Лікарі писали великі списки на медикаменти і казали, що жінка у важкому стані, треба чекати. Вона 31-го умерла, вони мені 1-го числа дзвонять, утром. І мені говорять, що, сожалению, звините, Світлана умерла. Я говорю, це що таке, доктор? Це що ви говорите? Чому? Він говорить, що да, приїжджай там в морг, і вона лежить, буде там. 10 днів було время. Я мирі на любой точке мог жену відвести. Якщо у вас нету такі апарати, якщо ви не могли лечити, або ви нічого не могли розуміти, пожалуйста, ви чому мені не сказали? Близькі Світлани не вірять в те, що 35-річна жінка, яка ніколи не скаржилась на своє здоров'я, так несподівано померла. Через півроку після смерті Світлани правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Правозахисник сім'ї впевнений, йдеться про лікарську помилку в пологовому будинку. Обласної больниці сказали, що всі питання к першому родильному дому. Це перше. Друге, коли ми прийшли к першому родильному дому, помимо документів медицинських, в тому числі відеозапис. Но видеозаписом нам впоследствии было отказано. Почему? Потому что сказали, что, мол, видеозапись не хранится более месяца. Нам были выданы документы. В этих документах есть бумага, коронавирус под вопросом. Нету там ПЦР, там нету. Ми вирішили зв'язатися з головним лікарем першого пологового будинку Іриною Головацюк та почути її думку. В данном конкретном случае она погибла от коронавирусной инфекции. Ни больше, ни от чего. Она у нас благополучно родила ребенка. Благополучно. Живого, здорового ребенка она у нас родила. Какие вопросы, что я вам могу рассказывать? Я считаю, что если вы хотите просто
каким-то образом поднять, она не будет иметь никакого резонанса, потому что в данном, там, если облить там грязью родильный дом или областной, зачем это вам нужно? Я вот не понимаю. Это ситуация абсолютно открытая, белая, открытая. Никто никого не обидел, не поранил, не нанес вред никому. Чоловік Світлани запевняє, лікарі його обманюють. Тож він подав запит до державної установи Міністерства охорони здоров'я України, яка вносить медичні записи до реєстру для організації подальшого клінічного спостереження. Дані про Світлану у них відсутні. Обласний пологовий будинок в довідці про причину смерті вказав інші вірусні хвороби, які ускладнюють вагітність. Ми поїхали до завідувача перинатального центру Ігоря Рязанцева, щоб дізнатися, чому не дали таку довідку. На тот момент они отказались от вскрытия. Этот диагноз оформлял наш доктор, тут написано Петровых Сергей Иванович. В тот момент мы не шифровали как ковид. Вот и все. То есть это диагноз клинический, это не патологоанатомический диагноз. Так как муж этой пациентки отказался от вскрытия. Лікар запевняє, усі документи, що Світлана померла у них від коронавірусної інфекції, є. Просто сім'я в такий діагноз не хоче вірити. Нещодавно ми вже висвітлювали історію про перший пологовий будинок. Юлія та Олександр Коломієць звинувачували лікарів у смерті сина. Ми запросили їх до розмови з чоловіком Світлани, щоб вони його підтримали. Моя жена, от відсюда, которая, де ми зараз сидимо, вийшла своїми ногами, повністю здорова, поїхала в роддом, рожати дитину і назад не повернулася. Осталися мої маленькі діти. Я от я теж завтра виїжджаю з України. Я жену тут оставляю, знаєте, це що, разве так? І після цього, знаєте, мене, як моя мама, як узнала, в 3 тижні, вона інфаркт серця отримала, моя мама вмерла. Зразу жену похоронили, а після цього мама. Я думаю, надо объединиться со всеми пострадавшими. Конечно. Потому что по одному очень сложно. Они вот так вот от всех отбиваются. Если все объединятся, нам у нас есть, ну, многие писали, ну, больше 20 есть семей, больше 20, которые пострадали, ну, по-разному. У кого-то кто-то умер, у кого-то кто-то инвалидом остался. Олександр висловив сумніви, що їхня гучна справа може дійти до суду. Каже, в Одесі ще немає судових прецедентів, коли акушер-гінеколог поніс би покарання за лікарську помилку. Когда были на встрече в областной прокуратуре, мы задали вопрос, были ли наказаны врачи роддомов за последние несколько лет, были ли вообще такие случаи. И, к большому сожалению, ни единого случая не было такого, чтобы суд дошел до конца и реально был вынесен приговор хоть какому-то врачу. Сім'я Світлани прагне дізнатися правду і домагатиметься справедливого слідства. Уже і в Пакистані телевізіні показувала, і в Швеції вони жили, і в Лондоні показали. Тут на Україні ніхто взагалі нічого не знає. В цій справі зараз дуже багато питань. Чому Світлана з пологового будинку писала про погане ставлення та поліцію? Якщо у жінки був коронавірус, чому в Міністерстві охорони здоров'я досі немає про це інформації? І головне питання – як жити Мар'яні і Мухамеду без матері? Мої маленькі діти залишилися. Мій синок, Мухамеда Ліханна, мамі. Я навіть не представляю, що, як він буде жити. Тому що він прийшов до мене через пару днів, потім мені говорить, що папа, полежи на моїй груді з голова. Он говорит, папа, ты что-то спрашиваешь, понимаешь? Я говорю, что случилось? Потому что моя мама потерялась. Я говорю, что,
что мама где? Я говорю, мама придет, мама тут. Мухаммед дуже схожий на Світлану. У нього її очі. Бабуся читає хлопчику казки і вигадує історії про його матір. Дитина уночі дивиться на зорі і чекає, коли з неба спуститься його мама, бо така бабусина легенда ще гріє йому серце. Мама потерялася, а я говорю, мамочка твоя на небушка полетіла за зв'язочкою, зв'язочку тобі достане. Он говорит, ну что ж она так долго звездочку не достает? Мне это достанет. А как-то нашел игрушку-звездочку, принес мне, говорит, мама, смотри.